В амбулаторії села Дмитрівка, що біля горішніх плавнів, працює 3 медсестри та 1 лікар. На прийомі буває в середньому 18-20 чоловік на день. Це кабінет фізіоапаратури, фізкабінет. Тут є електрокардіограф, є дефібрилятор, ОВЧ апарат, електрофорез. Користуємося практично кожен день і не один раз. Також є стоматологічний кабінет та кімната денного стаціонару. Як здоров'я підкачує, тоді звертаюся в амбулаторію. Село здорове. Діло в тому, що заводи ж дуже рядом, вже ж усі ці, і молодежі дуже багато. І амбулаторія ж повинна бути це. Дуже ж люди лічаться. Є днівний стаціонар, значить, треба, щоб він розширювався. Звісно, треба, щоб краще все для людей робилося. Поруч із діючою амбулаторією будують нову від листопада минулого року. Це пристосоване приміщення. Тут не планувалася амбулаторія. От. А там по типовому ж проєкту, так що я думаю, що там буде більше і пристосовано саме до медичних цілей. На цьому етапі практично 60% зроблено. Буде матеріал, будуть гроші, то максимум місяць і об'єкт буде зданий. У цій амбулаторії 17 кімнат, площа 240 квадратних метрів. Електрику кімнатами провели з освітленням. Встановлені розетки, санвузли обладнані уже зливовою каналізацією. Водопровід укладуть. Це санвузол загального користування для відвідувачів, а це для людей з інвалідністю. Він розширений. Тут, як і в діючій амбулаторії, будуть обслуговувати 2700 людей із 6 сіл, каже Антоніна Прядко. Загальна сума 7 мільйонів 100, десь приблизно так. 30% від вартості будівництва сплатила Дмитрівська сільська рада, але це так голосно сказано, за нас сплатили гроші Єресівський гірничо-збагачувальний комбінат і решта – це кошти державного бюджету. А такий вигляд має нова амбулаторія у селі Кривощі Кременчуцького району. Ставимо простінки, далі знов ж таки підуть малярні роботи. В амбулаторії у Кривушах готовність 50%. Догнати до рівня Дмитрівки – це 4-5 днів. Амбулаторії стандартні, проєкт один, тобто площі однакові. За 400 метрів від нової амбулаторії – діюча. Десь 25-26 чоловік – це в день. Якщо брати в тиждень, десь чоловік 140-150. Будівля була здана в експлуатацію у 1974 році. Ремонт в цій будівлі не проводився з 2008 року. І амбулаторія працює, скажімо, в повному обсязі, але кількості надання послуг, кімнат для надання цих послуг нам не вистачає. Тут працює 5 медиків – сімейний лікар, стоматолог, фельдшер та 2 медсестри. Використовуємо всі 4 кімнати. Кабінет прийому лікаря, у нас кабінет маніпуляцій, щеплень, кардіограм, ЕКГ-кабінет тут знаходиться, кабінет до лікарського прийому і кабінет стоматолога. У мене 5 внуків, тобто звертаємося дуже часто. Там тіснувато, там просто мала територія. Якщо кабінет ще так більш-менш, то коридорчику, якщо собереться 10 чоловік, то вже дуже тісно. То хотілося б, ми раді, що в нас буде амбулаторія нова, і надіємося, що ще й лабораторія буде для здачі аналізів. Вартість будівництва цієї амбулаторії – близько 7 мільйонів гривень, каже голова об'єднаної громади. 1 340 000 ми надавали із місцевого бюджету співфінансування. Амбулаторія розрахована на обслуговування 2500 населення нашої громади і розрахована на 2 лікарів. Амбулаторії у селах Кривощі та Дмитрівка планують відкрити у кінці травня, каже директор обласного департаменту будівництва Тимофій Голбан. За його словами, загалом на Полтавщині до кінця року буде 27 таких амбулаторій в 11 районах та 12 об'єднаних громадах. В Україні за президентською програмою «Доступна медицина» таких амбулаторій буде 517. Вартість будівництва однієї сільської амбулаторії – від 6 мільйонів гривень до майже 14. Ціна залежить від кількості лікарів, які там працюватимуть, і наявності службового житла для них. Загалом вартість будівництва 27 амбулаторій на Полтавщині – майже 204 мільйони гривень.
183 – з державного бюджету, решта – більше 20 мільйонів гривень – співфінансування з місцевих бюджетів. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини ЮА Полтава.